Волонтери Червоного Хреста приділяють увагу не лише людям похилого віку, а й дітям з інвалідністю. Раз на місяць для них влаштовують різноманітні майстер-класи. Червоний Хрест підтримали у медичному центрі «Геліос». Там для занять облаштували спеціальну кімнату. Таким чином дітям допомагають адаптуватися у суспільстві. З ними працюють педагоги та психологи спільно з батьками маленьких пацієнтів. До колективної роботи долучають і самих дітей. Віднедавна до майстер-класів додали заняття у сенсорній кімнаті. Вона, розповідають лікарі, стимулює органи слуху, нюху, зору, має заспокійливу і тонізуючу дію. Сегодня мы будем проводить мастер-класс ко дню влюбленных. Вот детки будут делать вот такие сердечки сегодня сами. И этим выражая свою любовь к мамам, бабушкам, к своим родным и близким, кого они любят. И для каждого подготовят вот такое сердечко.